Шведська делегація не вперше відвідує Київщину. Це п'ятий візит після повномасштабного вторгнення. З Ірпенем та Бучею знайомилися представники оборонного комітету парламенту Швеції. Відвідали храм святого апостола Андрія Первозваного. На власні очі побачили наслідки військової агресії та були вражені почутим про окупацію. Біля інсталяції меморіалу іноземні партнери висловили глибоке співчуття. Очільник Комітету з питань оборони парламенту Швеції, екс-міністр оборони Петер Гультквіст поділився намірами щодо підтримки України.